Так, всім доброго дня. Сьогодні без стріму. Продовжимо молотити гречку. Так, і нагадаю те, що в посиланні до відео я оставлю посилання на Twitch. Twitch аккаунт, так як на стрімі мене запитували. За ссылку на Twitch. Я фактично недавно створив Twitch аккаунт, там він взагалі фактично пустий, але стріми, якщо в мене йдуть, вони йдуть паралельно і на Twitch. Так що буду радий, якщо ви підпишетеся на Twitch. Добре, продовжимо. Я дуже таке побачив, що от гречки дуже якесь другий круг і ще на 200 літрів. Щось воно не їде. Зараз взагалі важко робити стріми, ну в принципі реально, але просто як я буду робити стрім тоді, коли в мене є світло, а світло буває є днем, тоді коли всі зайняті, і тоді важко зробити стрім, а щось останнім часом світло виключають. От сьогодні 8 світло відключив, 8 вечора. І в 11 появилось. І оце після 11 вже більшість сплять. А я от вирішив записати відоси. Бо на трансляцію навряд багато хто зможе зайти. Тому якось так. Да, я раніше казав, що з цього поля вийде 1,5 куба. Я бачу, що 1,5 куба тут не буде і близько, і куба не буде. Можливо, 600, може 500 літр гречки. Я не знаю чому, але комбайн став літати. Раніше він їздив дуже помаленько, чомусь. Це прям навалює нормально. Гречку ціна найбільша. Найбільша. А, я ще шемтезика купив в попередній частині. Да, вона щось сильно міняється техніка. То є, то нема. Я багато чого тут продавав. У мене зараз два МТЗика. 82-й. Прикольненький такий. Дуже скидочка попалась, велика акція. Молдавана продав, його купив. Так, з молотінням печально. Я щось думав, що врожаю буде багато. А виходить, що потрібно свою сіяти. Набагато продуктивніше. Мабуть, вийде. На тому другому полі там взагалі там більше гектара площі. Так, візьму мікрофон ближче трошки. Зараз час такий темно. 6-5. Ну, голосно не говорю.
на другому тому полі там взагалі треба його виорати. Вапно там не розкидане. Так що не знаю навіть. На рахунок твіча, я от заплатив і дивився, там взагалі нема. По самій фермі взагалі я не знайшов ні однієї трансляції по фермі українською мовою. Ну от не було. Може ввечір появляється. Днем я дивився, то не бачив. Все-таки 600-660. Одразу зараз прицеп висипив. Комбайн швидко. Швидко краска облазить. Хоча в реальності ці Масеї Фергусони. Ну от в нас, в мене вдома 75-го року, на йому краска настільки прекрасно збереглася. Ну, я ніде не бачив, щоб 75-й рік, 50 років буде через рік, там краска, таке відчуття, як його рік назад покрасили, не вигорівша, навіть така, скажімо, як після поліровки. А тут в ігрі, це чуть не той формат, як я був сон, це 87-й, в мене вдома 206-й. Так, що ми маємо? Секунду, я зараз селфі зроблю. Красиво. Ще з цієї, ні, з цієї сторони не дуже. Ось так. Бо взагалі ось так. Оп-оп, все. Ту-ту-ту-ту-ту. Не знаю. А що це? Що це коїться? Щось тут якесь прокляття в цій ірі. Комбайні ворочає. Взяти наймита чи самому молотити? Шпарить я. Якщо брати стандартного наймита, він збанкротить мене.
Ні, взагалі, гляньте, як додається. Це жарт. З гречкою печально. Так, зараз я подивлюся. Є моя покерівна. Гляньте, як гроші бере. Хочу просто подивитися на ціни. Ще раз глянути на ціну. Речка. 48, ну 50 можливо буде. Але ж дивіться. Тут із цього поля куба не буде. Так, МТЗівка. Да, краска облущена, передку якісь колеса взагалі від Т-25-го. А це МТЗшка. Ще й на 100 коників. Трошки димить. Я не знаю, що там уже мішає наймиту. Він уже не молотить. Це прикол, що я, може, даремно сюди прицеп повезу. Що сталося? Непонятно. Комбайн зійшов з полоси. Так, треба поки що поїхати десь гроші підзаробити. З овечками взагалі непонятно. Вони взагалі щось не сильно мені щось приносять. Годувати їх треба. 305 шерсті. Це ж капець довго. Це ж, наскільки я розумію, в МТЗ-50 та сама коробка, що й 80-ки, тільки тут нема проміжутків. Що треба садити, це, мабуть, картоплю. Так. Кликати картоплю можна посадити. Да, відром збирати буде жахливо. Але. Треба буде все ж таки трошки посадити картопельки. Ціна. Не так ціна на її, а як її дуже багато виходить. І ціна, в принципі, непогана. Бо буряк взагалі дешевий. Картопля непогана. Дев'ять гривень.
Я думаю, що ще й можна підняти ціну для більшої реальності. Добре, що в мене є дуже бомбезний модик. Це і інші модики потім якось колись будуть у мене на... буде посилання на їх під відео. Так, все. Дивимось тепер на ціну. Картопля. Ну, вона так зразу не оновлюється. Но в цілому ціна мала б піднятися. Глянути, що там шерсть коштує. Ну, є. Цей стоїть, у мене гроші бере. Глядав, і це дуже печально. 200 літрів. Може, контракти є непогані? Нічого нема доброго. Тоді одні тюки і внести добрива. Я не знаю, це поле треба виорати, на це піде дуже багато часу. Що легше вже якісь нові купити, бо ціни на поля тут українські. Мали 660, по 50 це що в нас вийде в районі, небагато, 30 тисяч. Ого, нива, це взагалі бомба, ну капець. Тільки ціна там, що мені не хватить нічого. Нива зі скидкою. Я не знаю, як її купити. Тому як я поставив спеціальний мод, щоб не брати кредити. Більш реалістично. Більш так. По-сучасному, по-нашому. Нива. Так, треба ще раз глянути. 377 тисяч.
Я не знаю, що продати, треба, щоб її купити. Треба подумати, чи зможу. Що в нас зараз по ціні на гречку? Вон. Ой, не туди дивлюсь. Ти. Де там вона? Псухає. Вчиться гречка. Зараз ці ніги зовсім маленькі. Це мені треба 10 кубів. 10. У мене ще на куб. 200. Ну я ще шерсті можу продати. Ну скільки той шерсті? Бачу чи от тезівку від мене. Що зараз стане все. Ні, поїхав. Ну, до МТ-зівки цей прицеп смішний, звісно. Поки він це є. У мене там є дрова. По можливості ще трошки рубану. Мені на стріми, ну, в майбутньому, може хтось захоче грати зі мною. Люди не... Треба буде людей збирати. На Twitch. О, який Twitch? Discord. Twitch. На Twitch переходьте, підписуйтеся. Щось цією пилою дивне. Ужас. Ну, взагалі, так, треба буде зробити нормальний Discord. Сервер якийсь. Крім ферми. Багато. Чого іншого я пограю. 7 Days Today, наприклад. Теж можна разом з кимось по мультиплееру. Хоча я з друзями граюсь, з братами, але теж в їх. То вони на роботі, то в мене світла нема, то в їх світла нема, ще щось. І от важко там. Раніше, як все світло було нормально,
було досить так непогано, а зараз теж дуже складно. Так, зараз я бачу те, що мені взагалі невигідно, невигідно молотити. Невигідно молотити наймит. Так, 1500. Шпарить нормально. Ого. Ну, 5 мільйонів гривень. Але скидон, скидка не маленька. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що в нас в гаражі? 215 тисяч. Так, цей комбайн жаткою йде. А до Ниви ще за жатку треба буде. І що це він робить? Цей уніку. До Ниви ще за жатку треба буде відкинути трошки. Де там, де там? Пісони. Так, 220 тисяч. Ну, це капець. Жатки Нива не Нива. Так що, якщо і Ниву купити, вона буде стояти доволі так довго. Бо жатка коштує немало. Так, по яйцям. Що там ціни на їх? Так, я собі. Ну, з завданнями чомусь... Чомусь цікаво. Не можна нормальних завдань побачити. Це більш всього якийсь баг. Тут нам теж треба знов ця. Оце вапно. Тобто, що не казав, але два цих комбайна будуть продуктивніше, ніж одна Нива. Як мінімум в цій грі. А там сама жатка коштує так, як цей комбайн. А я, мабуть, буду завершувати. Дякую вам за перегляд. Та все продовження на Наталію. Буде або трансляція, яку ви на каналі знайдете, або ж відео. Постараюся все додати в список відтворення. Плейлист. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на Twitch. Посилання під відео. Всім пока.